Всім привіт, друзі. Ради вас вітати, як завжди, у цій пері цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. Ну і сьогодні, безумовно, буде така розмова, тому що у нас сьогодні дуже цікава гостя, з якою, напевно, будемо говорити про найгарячіші речі, які зараз відбуваються. Тому що, звичайно, тема розмови нинішнього там товариша Сі Цзіньпіня і кремлівського кримінального злочинця Владіміра Путіна. Їх перемовин, звичайно, буде стосуватися не тільки України, але, звичайно, що Україна буде одною з головних. Ну і, відповідно, для нас дуже важливо розуміти, яка ж є позиція Заходу, хто кому посилає які сигнали, хто наскільки взагалі готовий чим жертвувати. Це важливе дуже питання. От про все це ми сьогодні будемо говорити з головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичної ініціативи, а також дослідницею Лондонської школи економіки пані Марією Золкіною. Добрий день, пані Марія. Доброго дня. Дякую, що погодились поспілкуватися. Ну, от, власне, я хотів би... Найперше, все-таки давайте розпочнемо, звичайно, з Сі Цзіньпіня, все-таки, тому що очевидно, що йде велика гра, всі там один одному відправляють купу всяких там, я не знаю, меседжей прихованих, неприхованих. От розпочну з першого і найголовнішого. Чи погоджуєтесь ви з доволі усталеною думкою, як в Україні, так і не тільки в Україні, про те, що оце рішення Міжнародного кримінального суду, яке було в минулу п'ятницю, до речі, смішно, ввечері, прямо як українські суди, да? Вони нас, пам'ятаєте, теж так люблять. Я думаю, може вони з нас приклад беруть. Ладно, це я жартую. А якщо серйозно, то що це рішення, це такий собі певний був сигнал Сі Цзіньпіню з приводу того, що ти там з Путіним можеш домовлятися про що завгодно, але у нас, у Заходу, є вже усталена позиція, і вона от в цьому виражається, що ця людина є кримінальним злочинцем, і, типу, з ним ми ні про що не будемо говорити. Так це чи ні, як вам здається, і з того, що тим більше ви знаєте з вашого постійного спілкування на Заході? Це, безперечно, був один з очікуваних наслідків цього рішення. Не скажу, що це була основна мотивація. Не виглядає так, що це рішення, воно, по-перше, не може і не могло бути ухвалено в дуже швидкій манері в якійсь. Тобто, але оприлюднення безпосередньо, так воно дійсно мало на меті призвести до такого інформаційного фону, оскільки дійсно зближення Китаю і Росії – це те, що хвилює і політичний, і експертний естеблішмент в країнах умовно західного світу і в Україні. Тому рішення це базувалося на місяцях роботи, зокрема, найбільшої, до речі, в історії Міжнародного кримінального суду польової місії, коли вони збирали докази, ухвалювали суто з правової точки зору, чи буде адекватним висунення такого звинувачення, відповідно, ухвалення рішення про ордеру на арешт, перепрошую. Але політично, звичайно, під час визначення дати для оприлюднення, я думаю, що це був один з аргументів, хоча, звісно, не основний, коли вирішувалося про оприлюднення цього рішення незадовго, власне, до ключового візиту до китайського лідера до Росії і певних побоювань стосовно певних домовленостей між Китаєм і Російською Федерацією. І от тут я маю задати, знову ж таки, питання дуже таке, яке мені задавали, кажуть, а як же принцип тоді, ну, як би сказати, незалежності суду? Тобто, що виходить, що суд міжнародний кримінальний, там, умовно кажучи, він же має, по ідеї, бути незалежним, і його якісь там судові процедури, вони мають не залежати від якихось політично-кон'юнктурних моментів? Виходить, що таки залежить? Мені здається, я якраз відповіла інакше на це запитання. Ні, це мені просто цікава ваша думка, розумієте? Як це взагалі відбувається? Чи це був результат довгострокового розслідування, збору доказів, і він якраз таки на відміну від трактувань в Україні, в світі сприймається не як політичне рішення, а сприймається саме як певний результат правового процесу. Правочинного навіть процесу. І просто винятково через те, що оприлюднювати відповідне рішення можна в різні моменти, то це саме рішення не залежало від візиту Сі Цзіньпіня. Тобто воно було б ухвалено в будь-якому разі. Але його оприлюднення минулого тижня, воно створювало дійсно інформаційний фон для зустрічі двох лідерів авторитарних країн.
От я ж про це і кажу. Тобто, розумієте, все-таки це в жодному разі я... Ну, рішення не залежить від цього. Звичайно, розумієте? Звичайно. Рішення про арешт жодним чином не диктується зустрічами Путіна з Сі Цзіньпінем чи з будь-ким іншим. А те, що ухвалене з правової точки зору рішення оприлюднювалося з одним з аргументів, що це може створити саме зараз певний потрібний інформаційний фон для зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна, ну це лише один з елементів цього пазлу, не більше. Угу. Зрозумів. Ще одне питання перед тим, як ми там є тема, про яку з вами особливо хочеться, ми більше, я думаю, про Захід будемо говорити, але ну, просто це гаряча тема, не можу вас не спитати. Є така думка, знову ж таки, от, цікаво, чи ви з цим погодитесь, чи ні, тим більше вона стосується безпосередньої теми Криму, що товариш Путін поїхав до Криму і Маріуполя, ну, понятно, з одного боку, 18 березня, це ж роковини захоплення Криму, ну, анексії Криму, от. Але з іншого боку, те, що він поїхав в Маріуполь, і багато хто це сприйняли, що це теж був сигнал Сі Цзіньпіню, в якому сенсі, що, мовляв, да, я розумію, що, звісно, я тепер уже твій васал, но я показую тобі, що оце і це я не віддам, і це навіть не причина для торгу, і навіть не привід для торгу. Я навіть спеціально, ну, неважливо, що це був двійник, скоріше за все, але менше з тим. Все одно, я туди поїхав і показав. Чи ви вважаєте, що це правильна точка зору? Я вважаю, що зі 100% впевненістю говорити, чим саме були продиктовані такі рішення Путіна з'явитися в Криму чи в Маріуполі, не можна, і навряд чи саме створення, відповідно, з російського боку певного тла для інформаційного, для візиту Сі Цзіньпіня, це теж був не основний мотив. Мені здається, аудиторія Путіна в цьому конкретному випадку, вона була значно ширшою, вона якраз таки була більше не стільки стосовно Китаю, а взагалі стосовно Західного світу, тому що переважна частина країн світу все-таки ратифікували Римський статут, і вони відреагували абсолютно прямолінійно на рішення Міжнародного кримінального суду про видачу арешту. Тобто, незважаючи на те, що це не обвинувачувальний вирок, це дійсно серйозний, можливо, найсерйозніший з усіх можливих політичних, правових і репутаційних ударів саме по персоні самого Путіна. Тому я би сказала, що аудиторія для Путіна в рамках його візиту на окуповані території України, вона була значно ширшою лишень за Китай. І це був, скоріше, спроба така, відчайдушна спроба відповісти всім країнам, які, власне, зобов'язані згідно, тут немає прямих санкцій, якщо вони це не зроблять, але від них очікується, що вони мають виконати рішення про цей ордер на арешт Путіна в разі, якщо б Путін з'явився, а більше ніж 120 країн це більшість країн світу. Тому я би сказала, що це більше, але ви знаєте, тут я, напевно, не як експерт маю сказати, що я дуже рідко підтримую якісь ідеї конспірологічного характеру. Я взагалі все, що не підтверджується фактами і інформацією, яку можна перевірити, я це відсікаю і відтинаю зі своєї роботи, зокрема. Але от в випадку з візитом Путіна до Криму і Маріуполя, я маю великі сумніви, дійсно, що це була та людина, яка сидить в Кремлі, саме через те, що це абсолютно не в'яжеться з обережністю, з патологічним страхом навіть наблизитися до найближчих соратників. Тому навіть якщо ми розуміємо, що все це був перформанс, і навколо Путіна були, звичайно, підставні люди, а не якісь дивні, щасливі маріупольчані, які дякували за розбомблене місто, ну, тим не менше, це не в'яжеться з тим, як Путін себе зазвичай поводить в публічній площині. Тому навряд чи це взагалі була та людина, яка дійсно управляє Російською Федерацією. 100% з вами погоджуюсь, хоча і ще більше з вами погоджуюсь з приводу конспірології. Я, чесно кажучи, це дуже вибішує, коли у нас там любіме розвлечення набрати мільйон переглядів на Ютубі, це розказати, коли Путін помре, чим він хворіє. Це вже просто зла не вистачає. Але тут, ну, дійсно, ну, правда. Фотографія за 2 дні до цього, де Путін сидить там на відстані 10 метрів, реальний Путін, зі своїм там цим кодлом, а тут він раптом ходить, обіймається там за Кремом з яким-то непонятним чудиком поруч там сидить. А, з цим, господи. Ну і найголовніше те, що начебто він на гелікоптері в зоні бойових дій летів з Криму
Маріуполя. Ну да. Да, коли з ним там зазвичай по 40 машин охорони. Ну ладно, то чорт з ним, не суть важливо. Мене просто дуже цікавила от ваша точка зору, якого роду зараз дипломатична гра йде. Ну, перед тим, як, власне, переходити до Заходу і все, що відбувається там, і їх позиція з приводу, чим там можна тарганути чи не можна тарганути з приводу нас, власне, чого ви очікуєте від цього візиту Сі Цзіньпіня? Тобто, може, насправді, там вони там, як завжди, поулибаються на камери і піде потоком китайська зброя, чи навпаки Сі Цзіньпінь скаже Путіну, все, згортайся, інакше це. І чи все буде продовжуватись приблизно так, як зараз? От ваша точка зору. Я вважаю, що загроза, що Китай почне в обхід не прямо. Я не бачу поки що підстав, що Китай наважиться на пряме зіткнення, як мінімум санкційне зіткнення системами західного світу. Бо якщо Китай напряму почне неприкрито або буде заперечувати це, як це довгий час робив Іран, але все рівно буде постачати, і будуть підтвердження цьому, буде постачати зброю Росії, то тоді він, очевидно, вступає в конфронтацію і потрапляє під всі ті санкції, які транслюються не просто Сполученими Штатами, які, очевидно, є основним конкурентом для Китаю на міжнародній арені, але і під санкції, і тиск, і протистояння з Європою і з Великою Сімкою, тобто з тими країнами, які приєднали до санкційного тиску на Росію і на Іран. І Китай на сьогоднішній день, який намагається економічно подолати наслідки ще ковідного періоду, відновити свою присутність і свої доходи, що головне, на міжнародних економічних і фінансових ринках, я не бачу поки що підстав, що він готовий до такого прямого протистояння. Тому, але це не означає, що загрози немає, що Китай не домовиться про постачання прикрите в обхід через треті країни, якоїсь зброї, то тих елементів, які потрібні Росії для технічного обслуговування, для виробництва зброї. Зокрема, йдеться про технології, на які Росія має бан, на постачання яких Росія має бан з боку західних країн, звідки вона все це постачала. Мікрочіпи, всі ці елементи електроніки. Китай має для цього спроможності, відмінні від того, що було на Заході, або що імпортувалося в Росії з Заходу, але тим не менше, тобто тут скоріше ось це є більш реальним ризик. Плюс я розумію, що інтереси Росії – це остаточно схилити Китай на бік ось такої начебто невідкритої підтримки Росії, але розгойдування західної, умовно західної, насправді вона ширша, коаліції на підтримку України. І мені здається, що тут дипломатично, насправді, компроміс між Китаєм і Пекіном може бути. Чому? Тому що це частково відповідає політиці Китаю ні нашим, ні вашим. І мирний план, так званий, Китаю, він якраз про це, коли один пункт цього плану або цього нарису, бо це не план, він прямо суперечить наступному пункту цього плану. Я, зокрема, маю на увазі повна підтримка і збереження територіальної цілісності, очевидно, суперечить якомога швидшому, без жодних додаткових умов, припиненню вогню і, відповідно, жодних претензій до виведення іноземного контингенту російського з території України. І тому мені здається, що Росія, розуміючи, що Китай не готовий на відкриту пряму конфронтацію з тими країнами, які зараз забезпечують боєздатність і фінансову спроможність України, Китай не готовий з ними поки що відкрито воювати, хоча б на економічному полі міжнародному. Але Росія буде намагатися отримати зброю або технології не прямо через деякі інші країни, отримати гарантії фінансової спроможності для російського бюджету, зокрема по збільшенню торгівлі, товарообороти, який і так зріс на близько 35% в минулому році між Китаєм і Росією, отримати гарантію, що це буде продовжуватися цього року. І, відповідно, Росії дуже потрібна позиція Китаю в Організації Об'єднаних Націй, тому що коли ми говоримо трохи, знаєте, так зверхньо про цей мирний план Китаю, що, мовляв, ну він не виконуваний, він дуже суперечливий, тому не треба, в принципі, серйозно до цього ставитися. Я таку позицію не поділяю, оскільки Китай в Організації Об'єднаних Націй, зокрема в
в Раді безпеки ООН може просто розгорнути разом з Росією або від свого імені, але це буде відповідати інтересам Росії, розгорнути кампанію з цим своїм так званим мирним планом, який буде представлятися як альтернатива мирному плану, який представило керівництво України. І для багатьох регіонів світу, зокрема для частини африканських країн, для Латинської Америки, навіть для частини азійського світу, для Близького Сходу, це може бути таким елементом, коли, знаєте, одна справа, коли всі обговорюють реалістичність одного плану або резолюції Генасамблеї, вони всі в одному ключі. І зовсім інша історія, коли ця одна лінія дипломатична на підтримку України, коли вона починає розмиватися різними ініціативами, і вже значення того, що повністю відповідає статуту ООН і в рамках чого складені пропозиції саме України по врегулюванню, все це буде розмиватися. І от тут є небезпека дипломатична певного компромісу між інтересами Росії і Китаю. Да. Ну, я думаю, що тут насправді 100% треба переходити до позиції Заходу, тому що, ну, очевидно, що тут якраз та історія, що ці ребятки, я про Китай і Росію, підуть настільки далеко, наскільки їх пропустять. Вони, в принципі, і займаються останні 10 років промацуванням міжнародної системи на міцність. От. Ну, а особливо ця міцність почалася з 24 лютого. Це вже не промацування, а я б сказав, проштрикування по повній програмі, як тільки вони можуть. І от тут у мене виникає ось яке питання, з яке от з вами би хотілося б обговорити. Дивіться, ну от знову ж таки, повертаючись трошки назад, з приводу рішення Міжнародного кримінального суду. Дуже багато хто, і там і на Заході, і не тільки, прокоментували це тільки в тому сенсі, що, в принципі, це остаточна чорна мітка Путіну. Що, мовляв, більше Захід з ним ні про що не говоритиме, не дзвонитиме. Тобто, ну і з іншого боку, це кивок до російської еліти, що, мовляв, ребятки, якщо ви хочете про щось домовлятися взагалі, то прибирайте цього товаріща, бо він не рукоподаваний. Це так чи ні? Це мета. Але це зовсім не означає, я одразу хочу дещо раціоналізувати наші уявлення про наслідки цього рішення. Це не означає, що зараз наші партнери на Заході готові були би готові вже є повністю відмовитися від будь-яких форм домовленостей з нинішнім керівництвом Російської Федерації. Це а не як? Так. А як? Ну, якщо він тому що домовленості, тому що, по-перше, дипломатичні домовленості можуть виглядати абсолютно по-різному. Ну, давайте пригадаємо зернову угоду, наприклад. Це значно менший масштаб, це тактична ситуативна домовленість по інтересу України і країн-імпортерів зерна відкрити українські порти. Тобто це значно менший масштаб, але ну ми ж пам'ятаємо, як юридично і дипломатично, в першу чергу, яка формула була винайдена, коли Україна відмовляється і абсолютно правильно робить укладати напряму будь-які домовленості з Російською Федерацією, щоб не створювати прецедент переговорів при незавершеному конфлікті, при активній фазі бойових дій. Росія навпаки цього дуже хотіла і домагалася, щоб між російською і українською делегацією були укладені прямі домовленості, начебто просто по ситуативному питанню, але надії на це покладалися і на ООН Росія тиснула, і на Туреччину намагалася тиснути, щоб ця угода про зерно була екстрапольована на значно ширші питання згодом. Але формула, я до чого? Формула була знайдена така, що був посередник, тобто Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, які окремо домовилися з Україною з одного боку і окремо домовилися з Російською Федерацією. Тобто для загального врегулювання міжнародного збройного конфлікту цієї російської агресії така формула для загального остаточного врегулювання не підійде. Але для досягнення ситуативних домовленостей, що може бути в інтересах Росії, наприклад, і частково може бути підтримано, якщо зміняться обставини на лінії фронту, на полі бою, може бути підтримано деякими країнами, які навіть зараз на боці України, це може стосуватися припинення вогню, тимчасового замороження ситуації вздовж лінії розмежування. Тобто це начебто не передбачатиме ні визнання окупації, не передбачатиме прямих домовленостей з російським керівництвом, але в той же самий час
означатиме, що все-таки з цим керівництвом, за допомогою тих, хто готовий з ними говорити, намагається домовитися. Тому я не кажу, що це відбудеться завтра. І безперечно, видача такого ордеру на арешт з боку однієї з ключових міжнародних інституцій, які займаються розслідуваннями злочинів проти людяності, воєнних злочинів, це надзвичайно важливий сигнал. І це, я наголошую, це не політичне рішення, це дуже важливо. І це автоматично робить це рішення більш серйозним для подальшої історії цього конфлікту, тому що дійсно будуть країни думати, ну як можна домовлятися з тим, кого вважають воєнним злочинцем. Але сказати, що це остаточно і назавжди переріже будь-які шляхи для дипломатії з нинішнім керівництвом Росії, це теж буде за оптимістично. Я зрозумів. Ну то тут дуже дякую, що ви так повернули на землю, тому що ну справді у нас чомусь дуже багато людей вважає, що в історії світової дипломатії щось неможливе. Можливо, все, друзі. Це треба розуміти. Просто якось мені, на жаль, здається, дуже багато людей вирішили, що останні там умовні 25 років до 2014 року це так було завжди. Ні, друзі, не було. І далеко не факт, що ми зараз живемо в Ялтинській системі. Може, ми вже живемо в Залізно-Вестфальській системі. А якщо ми живемо в Вестфальській системі, то можливо все, друзі. Відкрию вам секрет. І це, ну, і хороша новина, і погана, тому що хороша то в тому сенсі, що якби нема нічого неможливого, а погана це в тому, що теж нема нічого неможливого. Насправді. І тому, я думаю, ми живемо в дуже нестабільному світі. Власне, про це говорив Джо Байден. Чомусь ніхто не слухає його промови, мені здається, уважно в Україні. А він все чітко сказав, що нас очікують 10 років нестабільності мінімум. Ну, от вони, власне, почалися. І от, власне, продовжуючи нашу тему, взагалі, там, домовленостей і всього решта. Ну, от, дуже цікаву заяву зробив новий президент Чехії, колишній генерал, який дуже правильно сказав, що в України, по великому рахунку, буде тільки один шанс на серйозний контрнаступ в цьому році, бо просто банально Європа і Америка можуть не встигнути зібрати відповідну потім кількість засобів для того, щоб надати Україні, а Україна сама, на жаль, точно не встигне своїми силами накопичити ніякого іншого озброєння. Відповідно, ми не маємо в такому сенсі, знаєте, типу право на помилку, ну, а іншими словами, тобто, якщо у нас буде невдалий контрнаступ, то, значить, мовляв, нас можуть примусити до чогось. І, ну, ця тема дуже популярна, от, але, знову ж таки, коли я бачу обличчя, яке чимось віддалено нагадує Вінні-Пуха, пана Сі Цзіньпіня, то, звичайно, у мене виникає великий острах цього, тому що Китай, звісно, з задоволенням виступить в ролі так званого миротворця, де Україна має поступитися всім, звичайно. Чисто заради міру і ООН будівно, як там він сьогодні сказав, ООН там типу якогось орієнтованого світу. Тому на мене таке дуже велике питання, враховуючи, що ви, пані Марія, постійно дуже багато спілкуєтесь з дуже різними західними стейкхолдерами і берете участь там в різноманітних програмах, то я думаю, ви дуже добре знаєте, що говорять і за лаштунками, і те, що називається, під освітлювальними приборами. Взагалі, ну тобто, з одного боку, всі західні лідери кажуть, що ні на які перемовини ніхто з ними йти не буде, знову ж таки рішення МКС там і так далі, тому подібне. З іншого боку, наскільки все ж таки, от на що налаштований Захід? Чи є сенс боятися того, що Росія дуже сподівається, що типу Захід втомиться? Черговий раз задам це питання, але ну воно найгостріше і найважливіше. Ну, по-перше, треба сказати, що дуже позитивна для нас новина, що позиція ключових партнерів України, як стратегічних, так і, ну, можливо, не стратегічних, але ситуативних, тобто в рамках цього конфлікту, вона серйозно змінилася за останній рік. Тобто, якщо ще рік тому, навіть півроку тому, переважна частина ключових держав Європи, за винятком Східної Європи і Великобританії, сумнівалися в тому, насправді, за зачиненими дверима і не за зачиненими, сумнівалися в тому, що перемога України мусить виглядати тільки і винятково як повна деокупація українських земель, то зараз це принаймні стало частиною риторики. Тобто це не значить, що це буде обов'язково рішенням і імплементуватися в рішеннях того самого Парижа чи Берліна на довгострокову перспективу, але це принаймні стало частиною офіційної риторики. Якщо ми подивимося на риторику французького президента, на риторику німецького канцлера, то вони якраз зараз говорять про деокупацію українських земель. Хоча за зачиненими дверима, і це дуже насправді важливо нам розуміти. За чинними дверима політики, ті, хто ухвалюють рішення, а відкрито частина західних експертів, навіть я не кажу зараз про тих, хто
відкрито чи опосередковано підігрують Росії, а навіть достатньо раціональних експертів відкрито можуть писати, говорити про те, що як мінімум деякі українські окуповані території цілком можливо треба буде винести за дужки під час врегулювання з Російською Федерацією. І найчастіше в цьому контексті лунає навіть не частина окупованого Донбасу України, а розмови йдуть про Крим. Проте і тут називається ціла низка аргументів, але для нас позитивний сигнал, що зараз на рівні офіційної риторики дійсно самі себе західні лідери вже ну фактично певним чином обмежили, я скажу це так дипломатично, тим, що вони почали говорити про українську перемогу саме як про деокупацію українських земель. Але це зовсім не означає, що на практиці вони будуть саме до повної деокупації так само активно, як зараз, підтримувати Україну зброєю і фінансами. І тут ми підходимо дійсно до другого моменту, тому що Росії, на жаль, в 2015-2016 роках під час активної міжнародної інформаційної кампанії з приводу окупації Криму Росії вдалося створити навколо Криму ореол якогось особливого політичного кейсу, який не можна ставити в один рівень з іншими окупованими територіями України. Тоді, до 22-го року, це було 30% українського Донбасу, зараз це, відповідно, частина окупованого півдня України. Це дійсно зараз один з найбільших викликів для українських дипломатів, політиків, для українських експертів пояснювати раціональними аргументами, що питання Криму – це не тільки питання територіальної цілісності України, а це питання безпекове в першу чергу, оскільки Крим, який продовжує слугувати військовою базою Російської Федерації, означатиме, що ніякого стабільного миру в регіоні не буде, причому не тільки для України, а для всього Чорноморського регіону. А це вже інтерес і ряду інших держав, включно з Туреччиною, яка має в своїй зовнішній політиці один з пріоритетів і завжди мала один з пріоритетів – це максимально передбачувану стабільну ситуацію саме в Чорноморському регіоні. Тому тут для нас є певні виклики. Ну от зараз можна я задам дуже контроверсійне питання, можете на нього там не відповідати, як вам зручно, але просто я бачу, що така теза дуже серйозно розповсюджена в багатьох, скажімо так, експертних і не тільки колах. Давайте я так спробую максимально дипломатично сказати. От уявімо собі ситуацію, при якій війна закінчується за умовами, наприклад, щоб Росії там не те, що там зберегти обличчя, але ну знаходять які по Криму, я маю на увазі, знаходять якийсь там умовно а-ля гонконгський сценарій чи ще якийсь. Да? Тобто він не російський, тобто Росія його демілітаризує умовно, да? Україна не заходить туди, він під певним якимось там міжнародним управлінням. І постає питання миротворців, які туди зайдуть. І дуже багато хто каже, що першим миротворцем, який обов'язково захоче ступити на кримську землю, стане турецький. Як ви ставитесь до цієї? Туреччина? Так. Турецький, я сказав. Так, так. Ну, особливо враховуючи, як пан Ердоган, який, ну, ми не знаємо, там, чи переберуть, не переберуть, побачимо в травні, але менше з тим, ми ж бачимо, як Туреччина нібито активно бере участь в якихось там перемовинах і так далі. І чому б їй не спробувати виступити в такій ролі, особливо враховуючи, що, в принципі, ідея відновлення такої собі, ну, я не буду там казати прям неосманської імперії, але, скажімо так, сфер впливу, які колись були в цієї держави, ну, скажімо так, не дуже чужа великій частині турецького істеблішменту. Давайте я так максимально дипломатично спробую сказати. Що ви думаєте з приводу такого варіанту розвитку подій, пані Марія? Я думаю, що говорити про майбутнє Криму в варіаціях, коли Україна не контролює Крим, це ну частина таких певних політичних спекуляцій, які, в принципі, всі зводяться до того, щоб реально дозволити Росії зберегти обличчя. А для нас перший і важливий момент в цьому контексті – це те, що якщо ще там восени минулого року у нас зберегти обличчя Росії, це означало, в принципі, дозволити їй залишитися на всіх окупованих територіях, то зараз мова
переважно зводиться до Криму. Я не кажу, що Крим менш важливий для України, ніж решта окупованих територій, але, на жаль, міжнародна думка, політична міжнародна думка, вона отак рухається достатньо повільно. Але для нас позитивно те, що присутність Росії на абсолютній більшості окупованих територій не сприймається як прийнятний компроміс зараз. Це до того, що не все так погано, якщо дискусії зараз точаться, наприклад, про Крим, а не про всю окуповану територію. Тому що ми так само можемо змінювати цю риторику, і Україна цим дуже активно на всіх рівнях займається. А що стосується ролі Туреччини, ну, по-перше, дуже важливо, яка буде політична ситуація внутрішня в Туреччині, тому що позиції Ердогана, вони час від часу хитаються всередині країни. І, в принципі, з кожними виборами там напруження зростає, є шанси то на місцевих, то на загальнонаціональних виборах. Це не перше, коли Ердоган може втратити повноту своєї влади. В результаті йому вдавалося цю владу зберігати. Але від того, наскільки ця влада буде сильною після виборів цьогорічних, ну, буде залежати, власне, і зовнішня політика. Тобто, якщо Ердоган отримує внутрішню легітимність, продовження внутрішньої так легітимності своєї політики з боку свого народу, то, очевидно, нам треба очікувати певної активізації Туреччини на треку цьому дипломатичному. А миротворці чи не миротворці в Криму, ну це настільки далеко, що зараз це навіть обговорювати не тому, що це мало реалістично, а тому, що зараз, я скажу не дипломатично, а прямо. Зараз все залежить від того, чи вдасться Україні, я не кажу, от звільнити всі території одним махом. Ну, тобто, ми не будемо зараз говорити, що в нас якесь очікування про якусь блискавичну кампанію, яка протягом нереалістично коротких термінів звільнить всю територію України. Але у нас все залежить від того, чи вдасться Україні почати реалізовувати успішно і таку доля, якої на майбутнє буде очевидна, контрнаступальну операцію. Якщо Україні вдається почати і завдати одну-дві важливі поразки Росії на полі бою, зрушити, змінити конфігурацію на полі бою, зокрема на півдні чи на сході, на самому сході України, то, повірте, дипломатія на це реагуватиме однозначно в позитивному для України ключі. І я для себе відмічаю, що зараз українська офіційна, відкрита, публічна риторика, вона, звісно, про те, що ми будемо звільняти всю територію, і Крим, і для нас немає жодної різниці між окупованою частиною Херсонщини і окупованим Кримом. Але я для себе відмічаю, що так жорстко і активно на темі звільнення всіх територій, включно з Кримом, ми не надто на цьому наполягаємо, саме тому, що ми розуміємо, що все залежить від успішності, нехай локальних, але зрозумілих для перспективи контрнаступальних дій української сторони. Якщо нам це вдається цього року, і стає зрозуміло, що тут просунулися, тут просунулися, зберегли ресурси для подальшого наступу, для подальшого звільнення. Десь посипався російський фронт, десь вони самі відступають для того, щоб зберегти свої сили. Десь ми їх змушуємо відступати. Тобто, коли починається відтискання на практиці росіян з цієї території, що вони нині окуповують, за моїми спостереженнями, розрахунок української сторони, що ми зруйнуємо таким чином будь-які перепони по питанню звільнення Криму, будь-які політичні і дипломатичні, бо вони саме дипломатичні і політичні зараз. І саме тому нам зараз не дають дальнобійні ракети, якими ми могли би розтрощити Керченський, цей кримський міст, з якими ми могли би добити залишки Чорноморського флоту, що базується в Криму, тому що немає однозначного остаточного рішення, а чи не стане ось ця риторика про те, що Крим – це червона лінія для Путіна, і тоді він може ядерну зброю застосувати, що завгодно, що в нього там залишиться. Чи не буде це реалізовано на практиці? І от за моїми спостереженнями, українська сторона розраховує на те, що контрнаступальні дії – успішні, ефективні на практиці, на полі бою, вони автоматично руйнуватимуть всі ці політичні перепони, які зараз заважають нашим розмовам про деокупацію Криму.
Ну, з іншого боку, давайте згадаємо, що американці не втомлюються підтримувати, ну, взагалі всі європейці на словах, всі кажуть, що Крим український, тра-та-та-та, треба повертати і так далі. Тобто, ну, з одного боку, я навіть вже не чую якихось публічних слів, які казали би, що ні, типу, а от... їх немає публічних. Ага. Але і вони це, не... і це те, про що я сказала, що це дуже важливо, тому що цього публічно намагалися якось оминати. І зазвичай на початку, ну, протягом перших півроку агресії повномасштабної, зазвичай на питання про Крим або про якісь компроміси чи можливі західні політики зазвичай відповідали, що Україна сама визначатиме умови так. своєї перемоги. Так. А зараз вже... І Шольц, і Макрон, і Байден, і Південна Європа, вони всі чітко говорять, це деокупація української території. Повна, включно з Кримом. Але давайте просто не будемо забувати, що ми знаходимося в активній фазі бойових дій, і ці бойові дії забезпечуються цілком конкретними фінансовими і технічними ресурсами наших союзників. Ці ресурси не є вичерпними, не є невичерпуваними. І тому завдання якраз, чому Україну зараз готують до контрнаступу, це, ну, по-моєму, очевидно, що нам активізувалися, наші партнери значно активізувалися з поставками зброї Україні, саме для того, щоб поки ці ресурси є, бо відновити їх військово-промислові комплекси наших партнерів в швидкій перспективі не зможуть. А поки ці ресурси є, нарешті ухвалюється рішення про те, що концентровано краще дати зараз, щоб уможливити якраз ці контрнаступальні дії на окремих напрямках і уможливити певні поразки Росії на полі бою зараз. Але сам факт цієї активної фази бойових дій, він означає, що дипломатія повністю залежить від того, що відбувається. Тому що продовжувати говорити про те, що Крим – це Україна, Донбас – це Україна, Херсонщина, Запоріжжя – це Україна – можна роками, але Україні потрібно ці території повернути під свій контроль. І тому, ну, для нас тут критично важливо, щоб у нас була технічна військова спроможність. Це означає і кадри в українській армії, і зброя для цих кадрів, і навчання, підготовка нещодавно мобілізованих людей до участі в активних бойових діях, щоб все це у нас було, бо інакше ці розмови про територіальну цілісність України в перспективі років можуть, ну, все більше ставати схожими на розмови, аніж на реальну стратегію. Добре, ну от я розумію, ви правильно дуже сказали, звичайно, тут всі ці поки що мання мірки будувати там з приводу того, як там, що там, хто там буде домовлятися, це залежить напряму від того, як закінчаться бойові дії. От, власне, з приводу, знову ж таки, продовжуючи тему настроїв західних еліт і того, що ви бачите із власного спілкування, мені дуже цікаво зрозуміти от який момент. Ну, тобто, от ви правильно сказали, що треба скласти якісь там умови і так далі, але ми ж для того, щоб там, типу, якщо у нас будуть якісь успіхи, але, звичайно, ніхто, я не думаю, там не розраховує, що ми там одним ударом, стремительним там кратом завтра вже в Ялті будемо. Ну, це нереально, цього не буде, очевидно. У нас на це просто базально не вистачить, вибачте, людських ресурсів. Давайте перестанемо собі брехати і слухати єдиний телемарафон. Але питання в іншому. Питання в тому, і, напевно, найголовніше, дивіться. Ну, от, умовно кажучи, ми з вами переносимося в якийсь там листопад 2023 року. Ну, непогані там у нас успіхи. Наприклад, вийшли ми там на Азовське море, там перерізали сухопутний коридор в Крим. Це не непогані, це вже російської армії, вважайте, немає. Ну, я би не був таким оптимістичним, пані Марія, тому що вони зараз проводять додаткову мобілізацію приховану. Повірте, давайте все-таки не забувати, що да, Росія там така-сяка, але м'яса там вистачить. І древніх БТРів теж вистачить для того, щоб... А знаєте, самий навіть якийсь там мобік не найкраще підготовлений, все одно стріляє і вбиває. І знаєте, коли у нас люди там люблять покічити, скільки орків там хтось знищив, то я просто нагадую, що, повірте, ми теж несемо дуже серйозні втрати. І, на жаль, проблема в тому, що люди собі трошки не розуміють взагалі обсяг втрат українських. Я не буду зараз ніяких цифр, звичайно, приводити, але коли люди дізнаються, якою ціною ми оплачуємо ті втрати, про це ж ніхто не розказує, звичайно, в офіційних джерелах, але, повірте, це дуже дорого коштує, і тут питання ще й в нашій ціні. Але я от маю на увазі, дивіться, окей, там не знаю, в якому стані буде, може, ви праві, російська армія, але, ну, от умовно виходимо на Чонгар, там, на якісь там мовні там Донецьк, Горлівку, там Луганськ, і так далі. Питання от в чому. Далі стає питання наступне, що от
Да, Росію розбили, але вона тримається за ці пункти. Українська армія теж дуже виснажена, це очевидно, після великих контрнаступів. І от що буде робити Захід, як вам здається? Тобто зрозуміло, що щоб ще один удар нанести, треба ще щось дати. От, наприклад, уже не стару радянську техніку, хай вона модифіковану віддати, а от уже дати умовно F-16, то-то-то-то-то і так далі. З вашої точки зору, Захід ризикне на це піти? Чи от, як там подейкують російські дипломати, постійно люблять розказувати, що як тільки українська армія вийде на Чонгар, вони якраз по Чонгару і нанесуть удар тактичною ядерною зброєю. Я це чув від кількох джерел, повірте, саме так ця теза звучить, як Росія її доносить. Я думаю, Китай допомагає. От мені дуже цікаво, якщо можна, знову ж таки, як ви це бачите, і що буде робити Захід? Стосовно можливої політичної дипломатичної реакції, от в такій ситуації, яку ви описали, якщо Україні вдається відвоювати або переважну частину, або всю частину, окуповану частину материкової України, і ми виходимо просто на кримський перешийок, то я тут можу цілком спрогнозувати, що це буде зелене світло на все, що потрібно для звільнення Криму. І я якраз не бачу, за принаймні моїми спостереженнями, за моїми враженнями, спілкування в експертних колах чи з певними decision-makers, з тими, хто працюють на держави і ухвалюють певні рішення, я не бачу однозначної стіни в питанні деокупації Криму, якщо Україні вдається досягти серйозних успіхів на материковій частині, по деокупації материкової частини України. Якраз таки це нам відкриватиме можливості. Більше того, стратегії деокупації зовсім не обов'язково, і я намагаюся це порушувати під час розмов, особливо публічних, щоб це розуміли ширші кола публіки. Стратегії воєнної деокупації або деокупації, вони зовсім не обов'язково зводяться винятково до прямих лобових зіткнень двох армій, як це відбувається на певних ділянках фронту, або як це було під час великих бітв в двох світових війнах. І якщо українська сторона підходить до кримського перешийку, відповідно, і в нас є сили і засоби на те, щоб перерізати ось цей ось цю пуповину, цей кримський міст остаточно, ну, я думаю, не треба пояснювати, що російська армія і взагалі російські збройні сили, вони на Кримському півострові опиняються в не повністю заблокованому, тому що буде море, але опиняються в фактично підвішеному стані і в ситуації, коли Росія змушена буде або застосовувати якусь екстремальну зброю, це зовсім не обов'язково ядерна зброя, або на що розраховують в тому числі і частина військових експертів, що це буде такий рівень вже поразки і виснаження російської армії, що Росія може бути готова до ведення переговорів, і зовсім не обов'язково ці переговори буде вести Путін. Тому що давайте не забувати, що з походу розгортання бойових дій, особливо якщо одна сторона починає нести якісь серйозні втрати не у вигляді людських втрат, бо на це Росія звертати увагу не буде, а саме у вигляді втрати території і втрати сил і засобів для продовження цієї війни, то тоді можуть вступити в дію якісь інші зміни, яких зараз немає. Наприклад, не обов'язково Путін залишатиметься в силу певних обставин керівником російської держави. Це спрогнозувати не можна, тому що сьогодні ми виходимо з того, що російська армія буде за будь-яку ціну за наказами свого керівництва буде триматися зубами за будь-яку окуповану територію. Але якщо вони ці території втрачають, то ми не можемо однозначно бути впевненими, що позиція всіх людей в керівництві Російської Федерації, що позиція самого Путіна буде такою самою стабільною, якою вона може видаватися нам сьогодні. І що саме ця людина буде залишатися керівником цієї держави на той момент в умовах армії, яка несе поразку, зазнає, перепрошую, поразки. А от тут, пані Марія, ми з вами повертаємося на самий початок нашої з вами розмови і до товариша Сі Цзіньпіня.
Тому що мені здається, оце от ми постійно забуваємо цей фактор, який полягає в тому, що, повторюся, Китаю може і не подобається, як іде ця війна, але не подобається воно тільки тому, що Росія не виграє. От і що це зірвало і плани Китаю багато в чому. Хоча з іншого боку є і плюси у всій цій історії. Тому мені здається, що якщо зовсім там буде кепсько, то тут Китай може якийсь поставити ультиматум. Я отут насправді проблема на мій погляд, і чому це все більше нагадує переддень Першої світової війни, в тому, що ну не дасть Китай Росії повністю впасти. Їм це не потрібно просто на даному етапі. А якщо вже там що, то значить Китай буде готовий зробити повний камінг-аут, що називається. І ми отримаємо ну дуже схожу ситуацію з тим, що була перед Першою світовою війною. Мені прям здається, Китай цілком може змінити свою позицію на більш радикальну, якщо обставини на полі бою будуть змінюватися. Але саме для цього і в контексті цього такої перспективи Україні надзвичайно важливо зараз отримати максимально зрозумілу, максимально пряму і прямолінійну, навіть я би так сказала, не пряму реакцію і позицію наших стратегічних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, тому що якщо українську сторону в короткостроковій перспективі абсолютно і беззаперечно на практиці, не на рівні риторики, підтримують в справі звільнення українських територій, то я маю великі сумніви суто з раціонального аналізу політики, що цього року Китай кине всі свої ресурси, розверне свій курс, ну нехай не на 180, хоча б на 90 градусів розверне свою політику стосовно Росії і вдасться до того самого радикального сценарію, про який ви говорите, що Китай киде свої ресурси на те, щоб Росія не програла, починає неприкрито постачати їй зброю, давати їй можливості виграти в цій війні, ну, зокрема зброю, тобто зброя – це головне буде для Російської Федерації і, відповідно, кошти наповнення для російського бюджету. Але саме тому для міжнародної політики оце вікно можливостей зараз є надзвичайно цінним. Тобто в перспективі декількох років або хоча б в перспективі 2 років оці зміни в позиції деяких країн, як то Китаю, наприклад, вони набуватимуть більшої ймовірності. Якщо початок хоча б, початок, я не кажу повний цикл, але принаймні початок успішних, очевидних по тому, як це буде розвиватися, контрнаступальних дій України відбувається тут і зараз, в 2023 році. І на кінець року ми розуміємо, що є певний план, нехай десь повільно, десь ще повільніше, десь навпаки швидко, але Україна поступово рухається по сценарію звільнення своїх територій, то очікування на радикальні зміни Китаю, того ж самого, на підтримку Російської Федерації, вони вже не будуть такими йому не будуть такими реалістичними, як, наприклад, якщо цей конфлікт переходить у 2024 рік з незміненою або майже незміненою ситуацією на полі бою в порівнянні з тим, що ми маємо сьогодні. Тобто якраз таки сталість в питанні окупації і певна стабільність, незмінюваність, відсутність будь-яких успіхів в деокупації з боку України своїх територій, вона підвищуватиме шанси в перспективі наступного року, коли і ресурсів у Заходу буде менше, і вибори в Сполучених Штатах будуть, і буде, можливо, дискусія не тільки між республіканцями і демократами, але, можливо, і всередині демократичного стану про те, а чи правильну стратегію вибрали на підтримку України, чи треба її якось, можливо, модифікувати, можливо, треба виходити на переговори. Саме тому зараз є це вікно можливостей. Друге питання, чи вистачає України для цього, значить, озброєння, яке нам все рівно в потрібні терміни не постачають, тобто наводнюють, озброюють, але чи достатньо цього для успішних контрнаступальних дій, це може оцінити тільки наш Генштаб. І я не думаю, що навіть оцінки військових експертів, до яких я не належу, але тим не менше, я думаю, що навіть оцінки військових експертів тут не дуже помічні, тому що зараз, за моїми спостереженнями, інформація дуже фільтрується про те, скільки, чого, куди, коли. Звичайно, це факт. І я в цьому якраз бачу позитивний сигнал, тому що чим більше тиші або чим більше якихось дивних спекуляцій навколо ресурсів української армії, тим більше шанси, що ми дуже серйозно підходимо
до планування певних дій на полі бою. Зрозумів. Дякую вам дуже за розмову. Дай Бог, щоб все таке було. Все, що я можу сказати. Це була пані Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичної ініціативи, а також дослідниця Лондонської школи економіки. Щиро дякую вам за те, що дивилися, слухали. Побачимось, почуємось.